Привіт, Олю. Ну що, я бачила, ти виставила нову фоточку в Інстаграм в новій сукеночці. Який фідбек? Фідбек – відгук, критичний коментар до чогось. Привіт, Лілю. Дякую, всім подобається. Ти мій модний т'ютор. Т'ютор – особа, що веде індивідуальні та групові заняття з учнями. Сподіваюся, ми і надалі будемо ходити з тобою на шопінг. Шопінг – похід або поїздка за покупками. Звісно, то давай на наступному тижні зробимо тобі модний апгрейд. Апгрейд – модернізація, піднесення до більш високого рівня розвитку. Я б із задоволенням, але поки що мій кеш. Кеш – готівкові кошти, банкноти. На нулю, всі кишенькові витратили на розваги. Це не проблема, наш вихід – секонд-хенд. Секонд-хенд – вживані речі, як правило, одяг і взуття. Ти в цьому впевнена? Я ніколи не була в таких магазинах. Звісно, я знаю секонд-хенд, де практично немає фейків. Фейк означає підробку, вигадку, що не співпадає з дійсністю. Всі речі оригінальні. Давай сходимо. Вмовила. То давай наступної п'ятниці. Окей, зідзвонимось.